Роки минають, як і не було. Раптово кинув погляд на криницю, згадав дитинство, бабусине село, річак, ставок, солодку полуницю. Часи, коли асфальту не було, коли зерно збиралися руками, а я шукав у небі НЛО, вночі поміж яскравими зірками. Так тепло було спати на печі, ще й тим теплом протаплювалась хата, коли пекла бабуся каличі до кожного божественного свята, коли народ збирався всім селом, коли разом усім селом співали. Я пам'ятаю, саме так було. Селом згорілу хату будував.